Команда добровільної пожежної охорони Лісово-Гринівецької об'єднаної територіальної громади, яка першою в Україні пройшла державну атестацію, на першому фестивалі демонструвала свої вміння рятувати людей, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, опинилися заблокованими в автівці та отримали травми, які загрожують життю. Місцева пожежна команда перша в Україні отримала статус аварійно-рятувальної служби. Вперше в Україні ми проводимо фестиваль добровольців-вогнеборців. І я вважаю, що цю першість ми далі нести. Чому? Тому що ми зрозуміли, що за цим рухом на селі це майбутнє. Один із перших бійців служби порятунку Борис Кривенко каже, робота рятувальника не для людей із слабкими нервами. Згорівши трупи були, заставали, і з водою виймали трупи, і по частях було, і в аваріях теж так само, і з трупами було. І... Бачили вже всяке. За два роки набачили все. Заступник голови Лісово-Гринівецької ОТГ Олег Рудик каже, коло обов'язків бійців не обмежується гасінням пожеж. Рятувальники виїжджають на всі надзвичайні ситуації. Закупили домедичне обладнання, це автоматичний зовнішній дефібрилятор. Не дай Бог, якщо екстрений стан, в когось зупинилася раптова зупинка кровообігу, тобто стає серце, наші хлопці з дефібрилятором можуть поїхати і надати домедичну допомогу. За словами Олега Рудика, в Лісово-Гринівецькій ОТГ 14 сіл. І стаціонарна служба порятунку, яка розташовується в селі Аркадіївці, оперативно не встигає всюди. За минулий рік, каже Олег Рудик, сталося 87 пожеж. Команда виїжджала на понад 200 викликів. Тому вирішили створити добровольчий рятувальний підрозділ із 12 жителів громади. Грошового забезпечення в них як такого не буде. Тобто це на власній ініціативі, але з певними пільгами. В них буде обов'язкове медичне страхування, що відповідно до нашого чинного законодавства. Директор Хмельницького обласного центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський каже, рятувальні загони добровольців діють в усій Європі. В тій самій Польщі це почесно бути добровольцем. Тобто там стаціонарно пост, бойовий пост – це 3-4 чоловіка. Решта – це добровольці, які виїжджають на надзвичайну ситуацію. 12 добровольців цього року пройдуть навчання на базі ДСНС і до кінця 2019-го працюватимуть у Центрі безпеки громадян, каже Олег Рудик. Житель Дніпропетровської області В'ячеслав Візір каже, приїхав на фестиваль переймати досвід лісово-гринівецьких рятувальників, бо хочуть створити в себе таку службу. У нас є село, яке найбільш віддалене від обласного центру, і не встигають рятувальники прибувати у встановлений законом термін, там 20 хвилин. Ну, на жаль, у цьому році у нас на території громади вже троє загиблих від пожеж. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.